Получилось, мы очень старались. Жертвовали уроками всем, чем только могли. Ну, теперь, наверное, мое такое слово. Я, конечно, тоже присоединяюсь ко всем сегодняшним пожеланиям. Я на русском уже. Мне бы тоже хотелось поздравить каждую семью с наступающим Новым годом. Пожелать мира, любви, тепла, благополучия в ваших семьях. Пусть они растут вам на радость, радуют вас. Пусть только приносят вам хорошие вести отовсюду, со школы и не только. Ну и, наверное, пусть у вас будет действительно мир, тепло в ваших семьях. Поддерживайте их. Вам терпение и здоровья. Да, терпение и здоровья. Ребята, скажите, пожалуйста, вы довольны утренником? Да! А кого-нибудь еще хотели бы увидеть тут или нет? Да! Кого? Деда Мороза. А будем звать? Попробуем, да. Может что-то получится у нас. Да. Давайте? Да! Стоп, на три. Раз, два, три. Цей святковий добрий час. Всім привіт, дорослі діти. Час чудовий, час привітний. На добрий час і в добрий шлях довелось мені летіти, щоб потрапити до вас. З Новим роком вас вітаю і великих, і малих. Хай летить над нашим краєм щира пісня, дружній сміх. Бачу, як вас тут багато, хто великий, хто малий. Розпочнемо наше свято, зустрічаємо рік новий. Хай новий рік і щастя новий. Вождів господарем війде, і разом із запахом хвої здоров'я і радість принесе. Будьте добрі та здорові, я бажаю любові. Світла й радощів багато, щоб життя було як свято. Я дивлюся, ви подорослішали. А чи порозумніли? Так чи ні? Так. Розумні ви в мене? Так. Господи, ви всякі розумні. Я для вас підготував багато загадок. Ви повинні їх відгадати. Будемо відгадувати? Так. Уважно слухайте, будь ласка. Біла, гарна, чарівна, мов снігуренька вона, землю прикрашає, сріблом засипає, все навколо, наче рай. Ну, мо, хто це, відгадай. Зима! Правильно. Молодці. Я падаю на ваші хати, я білий-білий, волохатий, я прилипаю к вам до ніг, а звук мене звичайно. Прийшла баба з вітрами та з білими снігами. Привела з собою діда з бородою. Хто це? Діда Мороз. Правильно, молодці. А чого ви так не вмієте? Зелену сукню маю, ніколи не міняю. Один, єдиний раз на рік її я прикрашаю. Я!
бігли два пси, позадирали носи. Хто це? Бігли два пси, що? Позадирали носи. Народ! Я на ньому до вас приїду. Люблять всі малята нас. З гірки ми рушаємо в путь, а на гірку нас везуть. Влітку коні спочивають, взимку діточок катають. Коні ці не просять їжі. Хто ж вони, звичайно? Пара добрих вушок, сіренький кожушок, скорий побігайче. Як він зветься? Зайчик! По п'ять братиків малих проживав в хатинах тих. Рукавички! Як звати батька Тетяни Михайлівни Ларіни? Ну-ка, тут уже мені інтелект свій повинні показати, дійки. Як звати батька? А ну ще раз, Снігуренька, ще раз. Як звати батька Тетяни Михайлівни Ларіни? Молодці! Слухайте уваги! А ну слухайте! Курка стоїть на двох ногах і важить 3 кілограми. Якщо вона стане на одну ногу, скільки вона буде важити? 3 кілограми! Правильно! Чи може страус назвати себе птицею? Ні! А чому ні? Тому що він птицею стане. Правильно! Говорити він не вміє, тому він не назве себе птицею. Сіли качки. Одна попереду і дві позаду. Одна позаду і дві попереду. Одна між двома і три в ряд. Скільки всього летіло качок? Діти, а ви любите грати? Так! Зараз ми зіграємо у цікаву гру. Так, дітки, Дід Мороз, Снігуренко приготували дві гри для вас. Пограють всі, але хтось в одній, хтось в другій. Домовились? Так. Тому не кричимо. Щоб не переплутати, ось так будемо так. Будеш грати, Кирило? Ну, так, так, так. Не грай. Дай, Лініра. Дай. 3, 4, 5, 6, по головам, 7, 8, 9, так, і 10. Да, виходи на вибори. Буду в другий день. Виходи на вибори, Віра. Да, Віра. Так, дітки, стали в коло зараз. Стали в коло. Взялися за ручки, зробили велике-велике коло. Де у нас? Де у нас точно? Стали швидко. Зараз буде лунати музика. Ви по черзі. Будете все, опустили ручки свої, передавати один одному по голу м'ячик. Коли музика закінчилася, у кого м'ячик, він з гри вибиває. Зрозуміло? Готові? Ви грали в подібну вже гру. Готові? Так. Почали. Чекай, виходь, Кузю. Дітки, подарунки отримали всі, тому граємо і ніхто не ображається. Хто вибув, а хто залишився. Зрозуміли? Так. Дід Мороз другий!
страшно. Я сказала, что подарки получат все сегодня, Вера. А ну улыбнись. Просто кто-то был сегодня быстрее и шустрее. Кто-то немножко замешкался у нас сегодня. Але ну чу, Дід Мороз, як ти вважаєш? Вони подарунки слышали? Звичайно, всі подарунки. А заробили вони подарунки сьогодні? Звичайно. Так? Да? Все. Тоді ви сідаєте, Дід Мороз зараз вас пригощає вашими подарунками. Дорогі. Thank you.